ролтон і деякі там консерви деякі. Ліцеїстка Анна поспішає наповнити бокс. Разом із однокласниками дівчина вирішила допомогти харчами воїнам Збройних сил України. Наші хлопці, вони потребують кожного дня і їжі, і медицини. Я і мої батьки вирішили допомогти їм. Поряд допомагає пакувати бокси Богдан Романенко. Хлопець долучився до заходу, бо дуже хоче перемоги України. Допомогти хочу нашим воїнам. Якимось чином, чим можу, тим допомагаю. Написала класна керівниця нам, і ми всі збирали класом. Спочатку весь товар, а потім вона запропонувала, щоб ми все, хтось зібрався і допоміг. Приблизно на 5 складаєте, тобто 5 ваш карпеток, 5 мівіночок, 5 однакових ліків, чуєте? Художниця-іконописець Тетяна Дзядик – волонтерка Кропхабу. Жінка проводить інструктаж для дітей, аби все необхідне влізло у бокс. Один такий пакунок розрахований на 8 бійців. Зібрані ліцеїстами асорті вже за кілька днів доставлять на фронт. В коробку повинно бути вкладено теплі речі, сезонні. Якщо це було літо, то це було літні футболочки, літні балаклави і літні шкарпетки. Зараз теплі речі, теплі шкарпетки, балаклави, футболки, довгими рукавами. У нас трошки більше коробки, тому туди воно вміщується. Обов'язково їжа швидкого приготування. Іноді їм нема де це робити, тому швидко, на швидку ручку їжа. Дуже вони солодкоїжки, дуже люблять солодкі. Окрім смаколиків, для захисників ліцеїсти підготували обереги та український стяг. Захисницям і захисникам, щоб їм було приємніше, з деякими побажаннями, щоб вони поверталися до нас перемогою. Аби перемога скоріше була за нами, і вони саме намолені молитвами, і щоб наші військові ще більше також вірили в перемогу і в свої сили. Директорка ліцею Наталя Чередніченко розказує, заклад допомагає захисникам з початку повномасштабного вторгнення. Крім збору продуктів, колектив займається плетінням сіток та збором речей. Цього разу до зборів боксів асорті долучилось більше півсотні учнів. Сьогодні ми вирішили провести таку акцію, яка поєднала два важливих свята. Це День захисників і захисниць України, які відбулися 14 жовтня, і День Збройних сил України, які відбудеться 6 грудня. І в рамках цієї акції ми долучили ліцеїстів, їх батьків, педагогів до збору таких потрібних речей. Тим часом ліцеїсти вже завершили формувати пакунки. За декілька хвилин Анна разом із однокласником Максимом наповнили асорті бокс до країв. Дівчина ділиться відчуттями. Гордість за наших бійців і за те, що я маю змогу їм допомогти. Збір ще однієї партії пакунків завершать за кілька днів. У заході приймуть участь більше тисячі ліцеїстів. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.